Сидить козак, в кобзу грає, що задумує, все має. Привіт, мої любі! Сьогодні рубрика «Крізь рожеві окуляри» спробує зануритися у мамаєві сни. Адже саме так називається виставка молодої мисткині Ярослави Ткачук. Виставка текстилю Ярослави – це експозиція з елементами інсталяції у просторі, а також мандрівка у сни – образи минулого, нашої історії та легенд. Мамай дуже така цікава постать в українській історії, і він, ну, тобто, як для мене, він такий дуже такий глибокий образ. Я побачила там побратимів його, його жінок. Ну, можливо, такі образи в мене є такої жінки, яка родини, і також дерево такого достатку. Тобто, і це, можливо, це також те дерево з легенд, то дерево дуб, тобто такий символ взагалі, ну, можливо, світобудови. Творчості Ярослави і в цій виставці прочитуються такі певні архетипи української культури, українського мистецтва. Тобто це прочитується в її техніках, тобто це є ручне ткацтво в натуральних волокнах, це також цим карбування, натуральний матеріал, мідь, тобто без, це все є дуже така тонка, кропітка ручна робота. Другі – це архетипи, тобто самі образи, які ви бачите в творах, це образ жінки, образ козака. У мене таких два напрямки. Тобто, перше, це поєднання тканини і металу, і друге, тобто, це експерименти з льняним волокном. То є техніка клеєного волокна, з якою я проекспериментувала, створивши рельєф, тобто, ну, скульптура з волокна. Улюбленим художнім засобом та індивідуальною манерою художниці є метал в тканині. Вона сама обробляє металеві елементи і тче в нитку. Метал настільки органічно вплітається, що важко уявити той чи інший образ без нього. Які ж тоді птахи без металевого пір'я, гілки і яблука в деревці? Стримана гама моїх робіт, вона також продиктована такою натуральністю матеріалів, тобто поєднання натуральних таких базових матеріалів, метал і волокно, тобто які завжди присутні від, ну, тобто, в кожен, ну, скажімо, в кожній хвилині нашого життя, може так. От, і, значить, і тому такі стримані кольори, щоб просто показати, як вони грають один з одним. Тобто тканина, нитка, волокно, яке має різні, різноманітні насправді відтінки, і метал, який при певній обробці також набуває різних відтінків і різного характеру. Ярослава Ткачук спеціально для програми «Вечірній простір».